Від радянських крадів до українських броньованих автомобілів «Казак» і «Сапсан». Так змінилося оснащення Нацгвардії від часу її створення. За два роки розвинулося виробництво вітчизняних авто, зброї. Та що гвардійці зараз мають, на тренувальній базі показали під Києвом. Бачила Олеся Варламова. На таких автівках радянського зразка ще два роки тому військові їздили в зону АТО. А це найновіші моделі українського виробництва. Броньовані машини «Козак», «Шрек», «Практик» і «Спартан». Производять «Практик» – це город Київ, «Шрек» – це Крас, Кременчук, «Кугуар», «Спартан» – це перші образці, які Крас нам поставляв. Усі ці машини випробувано під час бойових дій на Донбасі. Серед автомобілів, які є на озброєнні Національної гвардії, військові кажуть, найкращим для перевезення людей є «Спартан» виробництва Кременчуцького заводу. Він повністю броньований, шостий найвищий клас захисту, знизу – протимінне дно, згори – кулемет. Управляє кулеметом і ракетною установкою кулеметник, який сидить у кабіні. Б'є чітко до 2 кілометрів. Калібр 12,7. Кулемети НСВ. Нову техніку показують Петрові Порошенку. Головнокомандувач оглядає і нові зразки зброї, як вітчизняного виробництва, так і спільного. Легке, попередньо внимання. Це 226-й форт. Так, я вважаю, що він для кімнатних варіантів. Чисто охоронна машина. Наш завод «Форт». Є зброя, яке ми закупили по контракту. У барі напрямик. Українські зразки удвічі-утричі дешевші за іноземні, але це не впливає на якість зброї, каже представник заводу. Це 5,7 калібр на 28, 9×19, фур 19, плюс гранатомети є. Ці гвинтокрили теж належать Нацгвардії. Бійці демонструють, як в уявній зоні бойових дій висаджується десант. Саме бійці Нацгвардії взяли на себе перший удар, коли розпочалися воєнні дії на Донбасі, каже президент України. Загинуло 180 гвардійців. Вони не вивчали строєву підготовку, вони не дуже добре вміли стріляти, вони в різдробої були одягнені, але їх об'єднувало потужне патріотичне почуття. Вадим Наумов – єдиний з батальйону, хто не повернувся з бою. Саме він помітив ворожу колону і повідомив про наступ, чим урятував решту бійців. Йому було 22 роки, і він у мами один. Після іловайських подій вони забезпечували зелений коридор, вихід військ після іловайських. З нагоди Дня Нацгвардії президент нагородив бійців. У 20-х – нові звання та ордени, а 10-м – вручено ордери на квартири. Приміром, солдат Тарас Кочик чекав на власне житло 22 роки. Досі жив з батьками. Олеся Варламова, Олександр Сафронов. Новини на Першому.